річниці Чорнобильської трагедії телеканал «Перший міський» презентує телемарафон «Чорнобиль. 35 років пам'яті». Реальні історії людей, життя яких нерозривно пов'язані з трагічними подіями 1986 року. Долі, зламані радіоактивним атомом. Понеділок, 26 квітня. З 18:00 і до 9 години вечора вмикай «Перший міський» та поринь у спогади живих свідків найбільшої екологічної катастрофи за всю історію ядерної енергетики.